ми вже на теренах Волині надаємо освітні послуги більше 10 років. Нас тут знають як авторитетний заклад економічного профілю найвищого 4-го рівня акредитації державної форми власності, який готує висококваліфікованих фахівців найпрестижніших економічних професій. Ми пишаємося тим, що відповідно до розпорядження ректора зараз на філіалах виключно в аудиторію до студента донести йому знання може йти лише фахівець, який має науковий ступінь, вчене звання. І я рахую, що це велика заслуга ректора, що дійсно ми можемо собі це дозволити. Книжковий фонд нашої бібліотеки поповнився найновішими підручниками. Авторами цих підручників є наші провідні науковці, які мають статус і авторитет по цілій Україні. Проведення круглих столів, дискусій по різних наукових, теоретичних, прикладних проблемах. Ми застосовуємо мультимедійну техніку дуже широко при проведенні практичних занять. У нас є обладнані комп'ютерні класи. Я рахую, що зараз для студентів наших створені чудові умови для того, щоб набути високий рівень кваліфікації. Єдине потрібне бажання. Бажання, прагнення і намагання добитися найвищих цілей. Традиції залишились і зараз найперше, на що дивляться, це диплом одного з найавторитетніших вузів економічного профілю, який є в Україні. І я рахую, що це реноме ми гордо несемо, примножуємо, посилюємо і маємо результати такі, що дійсно наші фахівці користуються великим попитом на ринку праці в Волині, саме серед спеціалістів економічного профілю. Це фінансисти, банкіри, обліковці, аудитори.